У Харкові двоє підлітків заради красивого селфі залізли на високовольтну підстанцію. Та забавка з електрикою закінчилась для хлопців реанімацією. Далі розповідає Світлана Шакер. Компанія підлітків гуляла ось тут, біля високовольтної підстанції. Хлопці перелізли через двометровий паркан і намагалися забратися на стовп, щоб зробити ефектне фото. Двоє юнаків підійшли надто близько до високовольтного обладнання. Так как столбы под напряжением, и напряжение там очень высокое, 110 тысяч вольт, одного ребенка откинуло, он отлетел метров на 10, а второй зацепился за провода. После электрического разряда спрацювала автоматика. Підстанція вимкнулася, рятувальники дістали хлопців і доправили до лікарні. 13-річний Володя та 12-річний Денис наразі у реанімації. У Володимира опіки 80% тіла. Він непритомний на апараті штучного дихання. В момент поступления состояние одного пациента было крайне тяжелым, собственно говоря, оно таким же и остается. Это в первую очередь электротравма. Ожог электродугой – это запредельная травма. 12-річного Дениса электрическим разрядом відкинуло на кілька метров. У него есть незначительные ушибы и больше, слава богу, никаких повреждений нет. То есть он находился в реанимации в силу именно вот предыдущего позиции. То есть проверяли, насколько сердце пострадало, не пострадало. Мати Володі каже, він, як і всі хлопці, полюбляв скрізь лазити. Та що сталося того дня, не може збагнути. Он пришел в 3:30, курточку переодел, что-то сказал, говорит, я буду во дворе, там все, в 5, ну, наберешь меня. Я набираю в без 10:05, уже милиционер берет трубку. В обленерго кажуть, це нова підстанція і працює вона в автоматичному режимі, без персоналу, тож охоронців тут немає. Забор має висоту 2 метри, це регламентовано діючими правилами. Через кожні 5 метрів розміщені предупреждаючі знаки. Енергетики зауважують, лише в Харкові працює 30 таких високовольтних підстанцій. Поставити охоронця біля кожної неможливо. Тож закликають відчайдух не наражатися на небезпеку і триматися подалі від таких об'єктів. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал «Інтер», Харків.